хочеш поповнити рахунок карти Vodafone, у тебе є дві простих способи. Перший спосіб – стисло. Зайди на сайт vodafone.ro/Україна. Меню – послуги. Послуги мобільного зв'язку. Поповни рахунок карти. Обери додаткову опцію. Заповни номер телефону та адресу електронної пошти. Заповни дані карти. Ти поповнив рахунок карти. А тепер крок за кроком. Зайди на сайт vodafone.ro/Україна. Обери «Послуги», потім з колонки «Послуги мобільного зв'язку» виберіть «Поповни рахунок карти». Заповни номер телефону та адресу електронної пошти. Обери додаткові опції та розмір кредиту. Заповни дані карти. І готово! Вітаю! Ти поповнив рахунок карти. Другий спосіб – стисло. Зайди на веб-сайт vodafone.ro. Натисни на «Поповни рахунок карти». Обери додаткову опцію. Заповни номер телефону та адресу електронної пошти. Заповни дані карти. Ти поповнив рахунок карти. А тепер крок за кроком. Зайди на веб-сайт vodafone.ro. Натисни на «Поповни рахунок карти». Заповни номер телефону та адресу електронної пошти. Обери додаткову опцію та розмір кредиту. Заповни дані карти. І готово! Вітаю! Ти поповнив рахунок карти. Дякуємо за вибір мережі, на яку ти можеш покластися. Повернися до першого способу. Повернися до другого способу.